«Суворий тест». Ford Ranger – єдиний пікап у 12 автомобілів, які пройшли суворе випробування снігом та гірськими серпантинами у тесті позашляховиків «SUV & Snow». Ford Ranger під силу перевести вантаж вагою понад одну тонну. І лишається сподіватись, що з вантажем він може долати бездоріжжя так само успішно, як показав на тесті. На карпатське випробування Ford Ranger прибув з дизельним турбодвигуном об'ємом 2,2 літра. Потужність 160 кінських сил, а максимальний крутний момент – 385 ньютон-метрів. Повний привод поєднаний з шестиступеневим автоматом. Міцна сталева рама, дорожній просвіт у майже 23 сантиметри та повний привод з блокуванням міжосьового та заднього диференціалів – це та база, яка одразу додає впевненості на каверзній тестовій трасі. Звісно, у рейнджера є й функції, які допомагають рухатись містом, приміром, парктронік чи камера заднього огляду. Але як тільки рейнджер потрапляє туди, де панує стихія, знадобляться вже інші помічники. Режим 4х4 High Range допоможе рухатись на брудних дорогах з поганим покриттям. А 4х4 Low Range – це режим, що обіцяє проїхати те, що і бездоріжжям назвати важко. Ford Ranger – это такой рубаха-парень, то есть он харизматичен, он готов с тобой и в вагоне, и в воду, достаточно хорошо проходим, и еще при этом грузы умеет таскать. Другое дело, что в городе вот такая машина, она не всегда востребована, но в то же время для того, чтобы как-то, ну вот, отличаться от других, то такой выбор можно сделать. По бездорожью проехали отлично, здесь полный привод, полный пониженный, но его нельзя использовать на жестких покрытиях, только на уже конкретном бездорожье. Это такая типичная рабочая лошадка. Она может проехать где угодно. У нее куча всяких систем блокировок и подключаемых режимов полного привода. Показал и этот тест, и прошлый опыт. Автомобиль очень достойный. И я считаю, что заслуживает внимания как для тех, кто занимает фермерством, так и для тех, кто любит активный отдых, спорт и, в принципе, путешествовать.